Нічиєю завершилася зустріч Черкаського Дніпра та ФК «Верес» у Рівному. Останнім так і не вдалося пробити захист підопічних Вадима Євтушенка. У конкурентному матчі зафіксували безгольову нічию – 0-0. Прохід футбольної зустрічі – наші кореспонденти. Матч без турнірних перспектив для обох команд. Щоправда, рівненський «Верес» ще зберігає шанси на другу сходинку. Але для продовження боротьби команді потрібна перемога. Тоді як черкаський «Дніпро» давно втратив шанси на високі місця в турнірній таблиці. Команда дограє сезон. Попри це, у Рівному підопічні Вадима Євтушенка дають гідний бій. Натомість «Верес» повсякчас створює моменти, але гольових нагод – обмаль. Черкасці грамотно відводять м'яч від своїх воріт. Но сегодня была очень тяжелая игра, мы играли против хорошей команды. Сегодня был такой, можно сказать, более-менее открытый футбол, обе команды хотели выиграть. Конечно, хозяева, наверное, владели чуть больше мячом. У другому таймі «Верес» збільшує тиск на ворота гостей. Команда атакує значно частіше. Моменти виникають зі стандартних положень, втім без акцентованих ударів по воротах. Черкасці намагаються компенсувати контратаками, але команді бракує точності на завершальній стадії. Звичайно, ми хотіли перемогти, звичайно, нам треба було давити суперника. Я думаю, у нас були прекрасні моменти, були удари, але все-таки не хватило майстерності футболістів при завершенні атаки. У підсумку нічия 0-0. Цей результат позбавляє «Верес» шансів на вихід до прем'єр-ліги. Натомість черкаський «Дніпро» виходить на 8-му сходинку турнірної таблиці чемпіонату. Після невдачного старту потеряли ту мотивацию, которая должна была быть, чтобы бороться условно с тем же «Вересом» за второе место или третье. Мы рассчитывали на то, что мы стартуем хорошо в чемпионате, но получилось, как получилось. Остаточну крапку в сезоні черкаський «Дніпро» поставить вже 2 червня. На власному полі команда зіграє зі збірною з Тернополя. Ірина Малюкова, Вікторія Хамаза, Віка Спорт.